Білгород-Дністровська та Хутинська фортеці, замок Люберта, Ужгородський та Свірський замки – величні й таємничі. Вони були свідками десятків історичних епох, боїв та переворотів. І досі зачаровують своєю красою та казковістю. А менш ніж за місяць їх усіх можна буде побачити за один день і в одному місці – у Кам'янці-Подільському, де готують до відкриття особливий музей мініатюр. Уся архітектурна та історична гордість України на кільканадцяти квадратних метрах. Ось, до прикладу, Золочівський замок з його відомим китайським палацом. А зовсім поряд, як в реальному житті, Олеський та Підгорецький. Є тут і Білгород-Дністровська фортеця, найбільша в нашій країні, і казковий палац Шернборнів, відомий не лише своєю красою, а й тим, що його архітектор дуже любив числа та календарі, бо розташував у будівлі рівно 365 вікон і 12 веж, і гордість міста Луцька, замок Люберта. До речі, єдина збережена архітектурна пам'ятка в Україні часів Великого князівства Литовського. Усього в музеї «Просто неба» чекають на відкриття 16 експонатів, кожен із яких виконаний в мініатюрі. Тюрі 1 до 20 та відтворений майстрами ледь до не найдрібніших деталей – башт, вікон та дверей. Ось Хотинська фортеця, а тут поряд з нею відтворена до найменших дрібниць – точна копія Кам'янець-Подільської фортеці прямісінько на фоні її оригіналу. Розмістили музей мініатюр у старому місті по вулиці Старобульварній. Над експонатами майстри працювали близько року. Нині ж тут тривають останні приготування. Ідея, до речі, належить місцевим підприємцям, а сам проект досить коштовний. Тож вхід до музею буде платним, а ось скільки точно доведеться викласти з кишені, аби побачити красу в мініатюрі на власні очі, дізнаємося вже на відкритті. Запланували його на 20 травня. Тоді в Кам'янці-Подільському святкуватимуть День міста. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.